Тіло невідомого виявили сусіди в садку одного з приватних господарств в селі Чорний Ліс. Про це у чергову частину Збаразького відділення поліції повідомив фельдшер райлікарні. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. При попередньому огляді на обличчі потерпілого виявили тілесні ушкодження. Як стало відомо, загиблий місцевий мешканець 1970 року народження. Його тіло знайшли за кілька будинків від власного помешкання. Смерть потерпілого настала в результаті поєднаної травми живота та грудей із численними переломами ребер та ушкодженнями внутрішніх органів. Працівники поліції вийшли на слід ймовірного підозрюваного. Його затримали наступного дня після вбивства. Це раніше судимий житель Тернополя 1986 року народження. Чоловік притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини та хуліганства. Він приїхав у село та жив в батьківській хаті, яку ті використовують як дачу. Тілесні ушкодження потерпілому він заподіяв на ґрунті раптово виниклих неприязних відносин. Чоловікові оголосили підозру відповідно до статті 115 Кримінального кодексу України. Триває слідство.